Мої вітання. Просили мене розказати про Щілика 231-го. Багато буває спілкуємося, і спілкуюсь з Сашою, і в нього є канал «Будинок в селі». Теж просив зняти невеличкий огляд, чому саме 231-й, чому не 250-й, не 230-й. Хочу зразу сказати, що не будемо розглядати цінову політику, яка там дорогша, яка дешевша, діло не було в цьому. В принципі, критерії тоді пошуку, коли я взявся шукати собі бензопилу, мені потрібно було. 180-та зразу відпала, 170-та, ну, зрозуміло, то ще слабша. Хоча я працював 170-та, 180-та, працював 230-тою. Ну, в принципі, мені цього вистачило. Ну і дивився багато тут уже інтернетів, шукав там обзори, ну взагалі такого я нічого там не знайшов, там прям якийсь там, щоб хтось щось сказав, взагалі просто одні магазини там показували, все такий то товар, все ось. Два мікс двигун там, не такий фільтр, не така свічка, там конкретно нічого там ніхто. Ну були там, проскакували там пару відео теж там, одні люди їх там хають, другі там цього, кому подобається, кому ні, в когось руками працює і нема питань. Тобто сама пилка не то, що там сказати капризна, як всі кажуть, капризна, вона не капризна, вона більше боїться рук не з того місця, чим капризів людини, ну своїх точніше капризів. То, що там кажуть бензин, масло, ну діло не в цьому. Синтетику бажано лити такий весь інструмент, все-таки вона краще. Ну, так як працюю водієм, дуже багато років стикаюся з цими маслами, всім, то, в принципі, я надаю перевагу просто синтетиці. Все, тут, якби, нема що казати. Ну що, байонетку і ось на бак, зручний, швидкий доступ, так само і на масло. Що тут ще показати? Ну, навіть не знаю, що показувати. Тут, в принципі, ну, 230-го, да. Ось видно гарно, що тут зверху трошки тут сама іменно ця защитка фільтра, сам кожух цей. Трошки більше, ну, він відрізняється трохи формою своєю від 230-го все-таки. Фільтр тут набагато краще. Перше, за що я звернув увагу, це на фільтра. Дуже класний фільтр стоїть, флісовий. Сам фільтр, в принципі, використовується на професійних пилах. Сюди без питань можна поставити HD2 фільтр. Він тут на ура ставиться, по заводу, можна так сказати, все. Ну і свічка, да, тут, звісно, не така вона. Свічка тут, це двохміксовий мотор. Свічка тут також відрізняється, а тут сама по собі, в неї спідничка, юбка, як то кажуть, вона йде тонша, але вона йде довше. Проти стандартних таких, як ось на 230, 250, 180, ну, в принципі, ну, оці самі під шестигранничок, вони в кришці остаються, вони, як то кажуть, ви всю кришку взяли, вони не втікають від вас, не треба їх там ловити, вони типу не втікайки такі. Не знаю, та я так по-своєму там, не то що, можливо, хто буде придиратися, неправильно сказав, ну, не тіряшки, як то кажуть, коротше, болти. В неї 35-та шина, і чому саме все-таки 231-й, чому не 250-й, не 230-й? Все-таки дуже захотів цього двохміксового мотора, коли почав дуже читати багато. Вона, типа ж ця пилка, виходить, що заточена як під Євро 2 стандарти, типу в неї каталізатор є. Ну, тут глушник видно який. Ну, тут дуже якісний глушник. Даже, ну, чому даже? Він виповнений, я б сказав, нержавіча сталь, що лі. Ну, що, зручне керування, одноважельне. Все зручно. Дьорнули, буркнула в робочий режим, газу і поїхали працювати. Тобто, чому все-таки 231-й? Чому саме цей двохміксовий мотор? Не то, що там
прям за екологію, як починають говорити. Да, ну це також за екологію. Але саме найперше, чому вибрав 230-ту, найбагато приємніше працювати. Вона вся грає. Ось подивіться. Ось амортизатори. Оно амортизатори. Вона грає. Вона ця пилка грає. Вона дуже приємна в руках, коли ви нею пиляєте. Од неї там зуби не відскакують. Ви взяли і працюєте. Дуже приємно, я ж кажу, працював 230-ту, 180-ту, там набагато скоріше руки втомлюються, чим від цієї. Це їй дуже приємно працювати і за цієї гарної вібраційної системи. І все ж таки двохміксового двигуна. Ну, не варто його боятись, він вже давно, досить давно на ринку. Його беруть люди, просто в нас чогось їх бояться брати. Там капризний, паливо, масло, тренд. Я ж кажу, це діло не в його капризах. За любим інструментом треба дивитися, чистити його своєчасно, обслуговувати. І тоді питань ніяких не буде, чи це 2-мікс, чи це звичайний. Вона, ця пилка, багато дихає. Там 4-канальна система. І просто чого треба слідити за цим повітряним фільтром, вона багато дихає. Та й все. Вона боїться більше, як то сказати, грязного фільтра, чим от того поганого бензина, про який ото розказують. Бензин там. Бензин то зрозуміло. Залийте навіть 230-й тий шмурдяк, який мені колись дали. Я його залив у свою мотокосу. Вона завелась і заглухла. Вона на ньому не хотіла працювати. Я його злив, залив з Оковської, вона з півтичка завелась і працює. А тут я заливаю хускварновське XP синтетику. Я ось працюю. Буває, треба там, щоб жінка помогла, ось підтримала деяке дерево. Ну, однеї вона не копотить, ця пилка. Я працював 230-тим, 180-тим. Мене одежа прям прокопчувалась. Чути, заходиш в будинок, ти відчутно, що ти прокоптився гарю цей. Тут такого нема. Вона приємно, геть. Насчет вихлопних газів вона дуже приємно працює. Це мені дуже подобається. Це вагомий плюс. І при тому жінка тримає, вона також не дихає оце цим гарю, ото що вилітає, і сам не дихаєш. Тобто тут теж дуже вагомий фактор дбати і про своє здоров'я. Це теж, я хочу сказати, що стоїть також дуже великий плюс, якщо ви дивитесь саме двохміксові двигуни. Його бояться не варто. Він працює, це адекватний інструмент. По кубатурі у 230-го там 42 вроді би кубічних сантиметра, тут 42,6 вроді би. Тобто тут чуть-чуть покубатурніше. Тобто, 250-м я б не сказав, що він уступає 250-м. Тут духу, дай Боже, в неї хватає. Тобто з 250-м звичайним тягатися вона може геть легко. Хоча там пишуть багато, що ой, там двохміксові двигуни там слабкі. Та нічого подобного, вони не слабкі. В неї духу хватає з ним тягатися. Геть легко. Там чуть-чуть по кубатурі вона уступає, але духу в неї хватає. Це не значить, що якщо малолітражка, те саме я візьму автомобіль, якщо малолітражка, в тебе півтора, а там буде 1,6, то та вже летить. Ну, я по своєму опиту скажу, це не так. Не треба себе там вводити в цей самообман і казати, що все, в мене кубатура більше, в мене там сили більше. Ні, це теж не так. Тут воно так, сказати, що не то, що не працює, тут свої нюанси. Кожен двигун заточений під свої можливості якісь. І да, по паливу вона дійсно економніша. Я ось випалював, спалити нею бак, там ось я різав таке, там грубе, там всяке, що попадалось. Вона дійсно економна. Є багато відео, там, де доказують, що двохміксові двигуни, вони дійсно економніші. Тут не то, що я там гнався за цими грамами, просто я хотів цей двохміксовий двигун. Просто я його захотів і все. Мені хотілося цю пилку попробувати попрацювати. Так як в мене вже був досвід 230-го і 250-го, я не бачив смисла. Це, в принципі, чуть-чуть більша кубатура, а так все те саме інструмент. Не знаю. Мені подобається. Трохи, можливо, відео затягнув, ну таке. Вийшло відео, трошки
продовгувати. Так що, можливо, кому цікаво, запитуйте, будемо спілкуватися. І не варто її боятися, цього двохміксового двигуна. Це надійний друг, за яким ви будете дивитися, і він вам буде працювати вірою і правдою. Лийте нормальне масло, нормальний бензин, питань не буде. Що з цією, що з 230-ми і остальними, навіть з китайським інструментом. До скорих зустрічей!